Четверо дорослих та п'ятеро дітей, які отруїлись у Нетішині, досі перебувають на лікуванні у спеціалізованій медико-санітарній частині міста. Про це нам телефоном повідомила завідувачка інфекційним відділенням закладу Людмила Овчар. За її словами, стан пацієнтів задовільний. Завтра їх планують виписати з лікарні. Переважна більшість діток уже виписані зі стаціонару. Всі, які залишилися, стан задовільний. Завтра вони повторюються аналізи і плануються на виписку. Вони виписані зі стаціонару, завтра виписуються останні, але вони ще не готові йти до дитячого колективу, бо вони будуть доліковуватися вдома. І вони не потребують стаціонарного лікування. Їх потрібно ще лабораторно дообстежувати, щоб вони були безпечними, щоб ми були впевнені, що вони не залишаться носіями. У нас залишилися дорослі, бо вони трішки пізніше поступали. У нас четверо дорослих і п'ятеро дітей. Єдина дитинка, якої ще зберігається субфебрильна температура, тобто температура нижче 38 градусів. Нагадаю, діти та вихователі Нетішинського садочка номер 6 з симптомами харчового отруєння почали звертатись до медиків 4 жовтня. Станом на 12 жовтня до 60 осіб зросла кількість хворих на кишкову інфекцію. Як повідомила Тетяна Федак, експертиза виявила збудник сальмонели в овочах, харчоблоці та в приміщеннях дитячих груп. За фактом порушення у цьому дошкільному закладі санітарних правил і норм відкрито кримінальне провадження. Санкція частини 1 статті 325 передбачає штраф або ж позбавлення волі до 3 років. Повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега.